Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. До Миколаївської області прибув президент України Володимир Зеленський. На офіційному сайті Нацполіції публікували неправдиву інформацію. На Миколаївщині перепоховали тіла невідомих солдатів, що загинули під час Другої світової війни. Вогнем з важкої броньованої техніки та авіації вибивали ворога з лінії зіткнення, а потім із захопленого ним населеного пункту. На Широколанівському полігоні тривають тактичні навчання 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. За знищенням умовного ворога з полігонного штабу спостерігав президент. Ось так. Пара гвинтокрилів виконує наказ на винищення наземних сил противника. Незабаром до атаки під'єднаються танки, БТРи та бойові машини піхоти. Перед наступом ділянку облетіла авіарозвідка. Шлях бронетехніці допомагає розчищувати артилерія. Пара штурмовиків контролює повітряний периметр. За необхідністю відкриває вогонь по наземним об'єктам. Тактичні бригадні навчання входять до комплексних стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2020». Кількість військових, техніки та інші деталі тут не повідомляють. Таємниця, говорить керівник навчань Валерій Залужний. Планування наступальних дій відбувалось за стандартами НАТО. По-перше, нове те, що бригада фактично в повному складі, фактично в один ешелон, на фронті до 7 кілометрів, перейшла в наступ. Це перше. В ході ведення наступальних дій, ви бачили, бригада блокувала та штурмувала два населених пункти. В ході виконання подальшого завдання, що буде нове, буду зараз відпрацьовуватися питання зачистки окопів. І знову ж таки, зачистка населених пунктів, які відбуваються в ході проведення наступального бою. На цьому полігоні для цієї бригади це другий день навчань. Попереду ще 4. Окрім президента Володимира Зеленського, до якого журналістів не пустили. За атакою бригади спостерігали військові з США, Британії та Канади. Вони допомагали планувати всі бойові операції, які зараз відпрацьовуються на практиці. Сьогодні ми спостерігали за проведенням навчань 72-ї бригади. Це бригада, з якою ми давно працюємо. І основна наша задача була подивитись, як вони підготувалися і наскільки їх дії сумісні з нашими. Ми подивилися дії і піхоти, і авіації, і танкової бригади. І наше завдання – побачити, наскільки це все працює в Україні. Вперше під час навчань планували вистрілити з протитанкового ракетного комплексу «Джевелін». Система не спрацювала. Чому – будемо з'ясовувати, сказав Валерій Залужний. Далі штурм населеного пункту. Умовний ворог прикривається важкою технікою. У Збройних сил України є на це відповідь. Своєю технікою пункт оточують, унеможливлюють відхід противника. Піхота спішується і під прикриттям починає штурм. Для мене, як це, так сказати, велика наука, бо ми зараз вчимося штурмувати міста. Раніше ми б така вчили таку оборону, основно позиційну. Зараз ми вже другий рік вчимося штурмувати міста з партнерами з Канади, американцями і британцями. От у них більше опиту, тому вони з нами займаються і особовий склад вже готовий до виконання бойових дій, до наступу. Після проходу бійців Збройних сил в населений пункт заходять бійці Нацгвардії. Інструктори безпосередньо в навчаннях участь не брали. Більше консультували, контролювали та радили. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. За минулу добу на Миколаївщині ще 80 людей захворіли на COVID-19. Також зафіксовано один летальний випадок.
Всього зареєстровано 2723 інфікованих, з них 183 – медпрацівники. За минулу добу в Миколаївській області захворіло на коронавірусну хворобу 80 осіб. З них у місті Миколаїві 52 особи, що складає 65%. Також 8 осіб захворіло у місті Вознесенську, 5 осіб у Вітовському районі, по 3 особи у місті Первомайську, Вознесенському та Новобузькому районах, 2 особи у Миколаївському районі та по одній особі у Баштанському, Врадіївському, Новоодеському та Очаківському районах. Померла одна особа, це чоловік 52 років, мешканець міста Первомайська, знаходилася на стаціонарному лікуванні в Первомайській ЦРЛ. Навчання без масок для учнів початкової школи, гнучкий розклад, окремі входи для школярів. Як миколаївські школи працюють в умовах адаптивного карантину, дізнавалася Ніна Булах. З 7:30 розпочинається робочий день у Миколаївській загальноосвітній школі номер 6. Перед входом стоїть медична сестра Ірина Хмелевська, яка вимірює температуру вчителям та записує дані у спеціальний журнал. Проводжу температурний скринінг співробітників, які заходять на робочі свої місця до школи. От я вимірюю їм температуру, слідкую за тим, щоб вони всі заходили в масках, щоб вони всі обробляли руки. О 8:10 вчителі зустрічають учнів. За кожним класом закріплений окремий вхід до школи. Температуру дітям не вимірюють, натомість запитують про їхнє самопочуття та дивляться, чи всі в масках. Спілкуємося з батьками на подвір'ї, слідкуємо за дотриманням масочного режиму, зустрічаємо дітей на 4 входах. До школи першокласницю Дарину привела мама Тетяна Маленчук. По нашому закону в першому класі не потрібна масочка. І ми не купуємо. Хоча вдома в нас є, десь як йдемо в магазин, ми дійсно вдягаємо, розповідаємо. За антисептики розповідаємо, розказуємо, що треба ручки мити. Карантин – це коли всі люди, майже всі люди боліють. В школі номер 6 навчається 586 дітей. Ця кількість дозволяє, щоб всі класи розпочинали заняття в одну зміну. Ми все зробили для того, враховуючи можливості школи, щоб наші учні навчалися в одну зміну. Заняття розпочинається о 8:30. Уроки для перших четвертих класів у нас 35-40 хвилин, для учнів 5-11 класів по 45 хвилин. Ми зробили так, щоб уроки у вересні проводились на свіжому повітрі. Такі уроки, як музичне мистецтво, хореографія, фізична культура. У нас менше шансів заразитися якимось захворюванням, а ще це більш цікаво. Не всі школи Миколаєва навчаються в одну зміну. Наприклад, в Миколаївській школі номер 3, де навчається більше 1000 дітей, адміністрація розробила наступний алгоритм дій. Враховуючи контингент учнів, у нашій школі 49 класів і навчається більше ніж 1431 учень. Для того, щоб зберегти здоров'я всіх учасників освітнього процесу, ми спробували мінімалізувати їх контакт і влаштували гнучкий графік відвідування уроків. Учні перших-четвертих класів – це перша ступінь навчання в школі. Ми їх запрошуємо для навчання по тижнях. Перші-четверті класи – по перший тиждень, наступного – другий-третій. Учні 5-7 та 8-11 класів відвідують свої уроки, чергуючи по днях. Роботу ми організували, використовуючи прийом змішаного навчання, коли діти працюють очно в школі і використовуємо технології дистанційного навчання. За змішаною системою навчається 11-класниця Юлія Антонова. В умовах карантину нам майже так же зручно, як і у школі, тому що вчителі нам дають все у дуже зручному форматі. Якщо виникають якісь складнощі із інтернетом або ще щось, то вони входять в наше положення. З 1 по 14 вересня Держпродспоживслужбою перевірено 484 школи по Миколаївській області. Складено 41 протокол. Є такі заходи, які повинні бути створені зразу. А саме, наприклад, якщо на час перевірки, коли перевірялися по випадкам ковіду, відсутні маски.
ну, там, де вони повинні бути, недостатньо держзасобів. Хоча перед початком навчального року ми повністю бачили забезпечення закладів держзасобами. Не дотримується держрежим. Є, були питання в нас, коли маски, наприклад, є, але вони не були видані. Ну, такі нюанси, саме по суті тих порушень, посадові особи, які відповідальні за це, вони будуть притягнуті до відповідальності. Йти на самоізоляцію і не йти, це ми працюємо з управлінням охорони здоров'я. Це повноваження. Ми перший був захворюваний, ми запросили з нашого лабораторного центру епідеміолога. Ми відпрацювали заходи, такі типові заходи. Тобто, якщо у нас є дитина, що ми робимо далі? З'ясовуємо, відправляємо на аналізи і так далі. І так само, якщо у нас є вчитель. Тобто заходи вже типу відпрацьовані. Зараз кожна школа знає алгоритм, як це працювати. І відповідно чинного законодавства саме керівництво навчального закладу визначає ці заходи, як він має робити. За словами першого заступника міського голови Володимира Криленка, станом на сьогодні в миколаївських школах захворіла 71 людина, з них 42 дитини та 29 працівників. Ніна Булах, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні на офіційному сайті Нацполіції в Миколаївській області з'явилася інформація про аварійне зіткнення між військовим автомобілем та мікроавтобусом, під час якого загинули 5 людей. Пізніше речниця відомства Олена Бережна повідомила, ця новина – фейк. Хто саме незаконно втрутився у роботу веб-ресурсу, поки невідомо. Сьогодні об 11:45 було зафіксовано несанкціоноване втручання на офіційний веб-сайт Національної поліції України, через що на деяких сторінках в регіонах з'явилась недостовірна інформація. Зокрема, на сторінці Миколаївської поліції з'явилась інформація про смертельне ДТП з 5 загиблими, що також не відповідає дійсності. Наразі робота сайту Національної поліції на деякий час призупинена, тому ми просимо вибачення перед засобами масової інформації про те, що на сьогоднішній день, на тепер, можна читати офіційну інформацію про роботу поліції на офіційних сторінках у Фейсбуці, а також звертаємось до журналістів перевіряти інформацію щодо діяльності поліції у відділах комунікації. Спеціалісти працюють над усуненням цієї проблеми. У селі Маліївка Березнегуватського району відбулося перепоховання 12 невідомих солдатів, які загинули тут навесні 1944 року. Рештки солдат знайшов пошуковий загін громадської організації «Вітчизна» у 2012 році у лісосмузі неподалік від села. Рештки законсервували. У 2020 році завдяки спонсорській допомозі їх вдалося перепоховати поблизу пам'ятника солдатам-визволителям Маліївки. Це була 37-ма гвардійська армія. Дуже важко встановити безпосередньо зараз на сьогодення імена оцих людей, що загинули. Тому що це зв'язки з деякими архівами, які знаходяться в сусідніх державах, І тому ця робота буде тривати. Буде спроба ідентифікувати ці особи. У селі похований 141 солдат, який загинув, захищаючи село. Це був бій Маліївки, дуже великий бій, тому що село на горі, а вони наступали знизу. А тут, ось на цьому місці, де був зараз, бачите, який клуб, тут стояла церква велика, тут був колокольня, чи як він називається, і сидів німець, він з гармати все тут стріляв. На перепоховання прийшли півсотні селян. Ми вивчали по історії, що тут було. Тут знайшли солдатів, які на той момент не були знайдені, і зараз їх перезахоронюють. Це трагічно для нас і дуже для нас шоково. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаївщина. Кабінет на колесах приймав сьогодні у Каштановому сквері усіх охочих перевірити слух. Такий проєкт запустила громадська організація «Відчуй». У Миколаєві перебували до 18-ї години, далі їдуть до Херсона. У планах відвідати 31 місто України.
Перевірити слух в кабінеті на колесах Андрій Саратура вирішив без показання лікаря. Проблем з цим немає, але для профілактики процедуру пройшов. Вперше перевіряється ось так на вулиці, у мобільному кабінеті. До спеціалістів у нашому місті звертатися раніше не було часу. Процедура не складна. На кожне вухо подається сигнал звуковий в різних діапазонах і з різною гучністю. Ну, я так розумію, так виявляється точка, вже від якої треба відштовхуватися для того, щоб поставити правильний діагноз. Ну, то в мене все гаразд. Проєкт «Кабінет на колесах» з перевіркою слуху безкоштовно запустила громадська організація «Відчуй». До цього були в Одесі. У Миколаєві діагностику людей почали з 10-ї години у Каштановому сквері. Так, цей проєкт вперше. Ми ось нещодавно виїхали і зараз планується об'їздити 31 місто в Україні. Ідея така, що ну, хочеться, щоб люди змогли більше якби, мати змогу перевірити безкоштовно саме свій слух. Тому що ну, зараз і в світі, і в Україні, і в кожному місці дуже, я думаю, багато людей, які не можуть собі дозволити платити за це. Проєктна менеджерка громадської організації «Відчуй» Христина Монастирська говорить, кабінет на колесах намагалися зробити максимально зручним для людей. Процедуру проводить аудіометрист за допомогою спеціального обладнання. Потім відвідувач отримує результат. Кожен, хто вийшов вже з автомобіля, він отримує таку маленьку книжечку, більше як нагадування. Там написано поради, як потрібно дотримуватися, які ми бажаємо, щоб люди дотримувались від нашої громадської організації «Відчуй», щоб менше було можливості втратити слух. І там буде стояти така печаточка, де буде написано, чи у людей є порушення слуху, чи немає. За цю печатку з результатом, чи є порушення слуху, чи немає, відповідає у кабінеті аудіопротезист Владислав Ващенко. Лікар говорить, якщо вчасно провести діагностику слуху, можна попередити його втрату. Моя задача – виявити, які самі тихі звуки він може чути. Таким чином виявити його слуховий поріг. Я даю рекомендацію – звернутися до спеціаліста, якщо є якась проблема. Умовою для проходження діагностики було дотримання карантинних обмежень, дистанція у черзі та маска на обличчі. В автомобілі все оброблялося антисептиками після кожного відвідувача. Тетяна Макушева, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора. До наступних зустрічей у прямих ефірах.